Ну, доброго дня всі, хто нас дивиться. Раді вас вітати сьогодні. Сьогодні ми зустрілись о 15-й годині, і сьогодні 6 квітня. І тема нашої сьогоднішньої зустрічі – це групи інформаційної самодопомоги. Групи інформаційної самодопомоги як ініціатива інформаційного центру «Майдан Моніторинг», яка почалася в жовтні 2020 року, яка зараз триває, закінчилось навчання, почалася активна робота цих груп. І ми сьогодні разом з Наталією Зубер, яка очолює інформаційний центр «Майдан Моніторинг», поговоримо з вами про те, що таке групи інформаційної самодопомоги, як вони створювались, як проходило навчання в школі інформаційної безпеки, де готували лідерів цих груп, і яке майбутнє ми бачимо за цією новою громадською ініціативою. Ну і, мабуть, треба... Вітаю також всіх. Хочу представити Оксану Яцюк, мою колегу з Вінниці, яка є у нас у інформаційному центрі «Майдан Моніторинг», відповідає за напрям інформаційна безпека. І ідея цих груп своєї допомоги – це саме її ідея. Тому далі, значить, перше буде у неї розповідь. Ну, власне, чия ідея – це ще питання. Недавно ми побачили, що рівно рік пройшов, і дякуємо Фейсбуку, який нагадує нам про наші досягнення і про наші поразки. І от Фейсбук нагадав, що десь кілька днів тому, рік тому, Наталя написала такий допис, що ми вирішили перевести школу інформаційної безпеки онлайн. І я хочу сказати, що в той момент, коли вирішили її перевести, були дуже нечіткі обриси, як має відбуватися це онлайн-навчання. І ми шукали різні варіанти, тому що до цього Майдан Моніторинг мав такий напрямок, як школа інформаційної безпеки. Але ми вчили людей тільки вживу. І була така особливість, що це була абсолютно навчальна програма. Тобто люди навчилися, і вони пішли десь ці знання використовувати. І нам здавалося, що це певний, ну, я не скажу, що недолік, але ось така незакінченість цих навчальних програм, коли громадські активісти і громадські активістки, вони отримали якісь знання, а далі ми не знаємо, чи вони ці знання використовують і що вони з ними роблять. Ну і, власне, тут з'єдналося кілька моментів, які і привели мене до ідеї груп інформаційної самодопомоги. Ну, перше – це карантин, в якому всі сиділи. І це вже продовжується, ця пісня буде довга, і вона продовжується вже більше року. І от, коли почався карантин ще минулого року, то Майдан Моніторинг була така традиція започаткована скайп-конференції. І ми двічі на тиждень збирались в цих скайп-конференціях і обговорювали, ну, як ми себе почуваємо, що відбувається в нашому місті, які фейки, які панічні чутки, які прогнози, які передбачення. Ну і багато-багато дуже різних речей. І я пам'ятаю, що мені це дуже допомагало, просто мені, як Оксані Яцюк, дуже допомагали ці скайп-конференції, тому що у мене тоді склалася така ситуація, що я була вдома сама з дитиною і з мамою, і в мами був невідомо грип, ковід, невідомо що, і там сімейна лікар по телефону її лікувала. От, і це все постійно було, що не виходьте на вулицю і так далі, і я почувала себе не досить добре. Але от коли ми спілкувалися і це обговорювали, то я бачила, що тут якась впевненість, якесь розуміння, що робити, після цих конференцій повертається. І тому далі, коли ми обговорювали, яким чином проводити роботу школи інформаційної безпеки, саме в умовах карантинних обмежень, коли потрібно перейти онлайн, то виникла така ідея, що давайте все-таки будемо пропагувати людям якісь конкретні методи, які зможуть їх підтримати. Тобто ми не будемо проводити моніторинг, щоб шукати там фейки, чи сказати, що давайте ми проведемо навчання, але що мають робити ті люди, яких ми навчимо? От просто навчити людину, щоб вона
використовувала ці знання, ну, власне, для свого тільки розвитку, для свого безпечного середовища, це, здається, трошки мало. І в мене виникла така ідея влітку 2020 року. В школі інформаційної безпеки жартують на цю тему багато, тому що в той момент, коли я це придумала, я варила варення. Я варила варення в селі у Вінницькій області, варила його на вулиці, на двох цеглинах, і це була така стара каструля, я її навіть фото показувала, і така дуже стара дерев'яна ложка. І от цією старою дерев'яною ложкою на вогні я помішувала це варення, гіркі черешні з лавандою, і рукою помішувала, а біля мене стояв сусід, який розповідав мені чергову страшилку про ковід, що оцей вірус всі видумали і так далі. І тоді я подумала, що чому ми все-таки прагнемо так, як громадські активісти і активістки, займатися моніторингом. Коли ми займаємося моніторингом, відслідковуємо фейки, пишемо звіти аналітичні, нашими результатами користуються державні службовці, користуються журналісти, там ще якісь аналітики. Що ми можемо таке придумати, щоб воно більше йшло на ширше коло людей? І в мене виникла ось ця ідея груп інформаційної самодопомоги, щоб навчити активістів і активісток так, щоб вони могли в своєму середовищі створити групу самодопомоги, саме інформаційної. Коли людина в такій складній ситуації, коли зараз там пандемія, ковід, інфодемія і все інше, коли вона розуміє, що вона там стривожена, її лякають якісь новини, і вона знає, що вона може прийти в певне середовище, і там про це поговорити, і її не просто заспокоять, що та-та-та, правильно не носи ту маску, а їй обґрунтовано допоможуть розібратися, чому на неї це впливає, як на неї це впливає, що зробити, щоб мінімізувати цей вплив. І врешті, як підсумок, тому що що є результатом всіх цих інформаційних впливів? Люди приймають рішення. То врешті ця людина зможе приймати рішення для себе в цій ситуації більш корисне, якесь більш ефективне, більш, можливо, продумане рішення. І я від того ж варення, від того ж цього подільського села, де ні автобуса, ні інтернету тоді не було, і, по-моєму, навіть світло відключили, щось там таке вже була катаклізма, вода в криницях закінчилась, ну, словом, повен кінець світу. Я зателефонувала Наталці в Харків і кажу, давайте зробимо ось таке, давайте, Наталка підтримала цю ідею, і ми звернулися до Чорноморського фонду, і вони теж вирішили, що це хороша ідея, саме робити групи самодопомоги для людей, які потерпають від інформаційних впливів. І вже в жовтні 2021 року ми анонсували про початок нашого проєкту. Ну, можливо, Наталя, я вже дуже багато говорю, можливо, трошки вже тепер ти скажеш. Наталя займається поширенням всього на Фейсбуку. А, тобто мені ще розмовляти. А трошечки останнє, тому це все, вже все, вже все є апруф, я вже можу говорити. Ми вже вроді як скрізь це поширили, ми тільки учимося. Я можу сказати, що ми за цей рік багато теж вчилися, принаймні, працювати онлайн, але з трансляцією на Фейсбук ми ще розбираємося. На нашу школу ми оголосили набір в школу. Ми довго над нею працювали спочатку, ну, шукали, хто може це підтримати. Оксана більше про це скаже, я думаю, хто і як це підтримав. Нас вперше підтримав Чорноморський фонд Блексітрас, проєкт фонду Маршалла, американського благодійного фонду, і вперше нас підтримали, ну, це гроші Європейського Союзу, але якими розпоряджається Блексітраст, нас вперше підтримали в проєкті, в якому написано протидія російської інформаційної агресії. Було це ще влітку поданий цей проєкт, тоді ще купа народу, так сказати, крутили носами і робили вигляд, що це ні Росія, ні агресія, і ні тут, і взагалі рожеві слоники, такого немає. Но Блексітраст нас підтримав,
Пізніше ті слова, які ми вжили в проєкті, такі як інформаційна інфодемія, інформаційна війна конкретно Росії в контексті пандемії, це вже було використовувалося в міжнародних документах, і ну, нам уже не треба принаймні нікому на рівні Євросоюзу, ну, або Америки, або Британії доводити, що ми не верблюди, а ми взагалі боремося з абсолютно реальною загрозою. За що ми дуже вдячні Чорноморському фонду і нашим колегам в Будапешті, які ну, реально розуміють, чим ми займаємося. І нам було дуже приємно, що ми можемо називати речі своїми іменами. Як нам допомогли наші випускники уже тепер нашої першої онлайн-школи це сформулювати, те, що наша організація, інформаційний центр «Майдан Моніторинг» 20 років була створена з метою захищати наше право називати речі своїми іменами, війну війною, там, негідників негідниками, злочинцям злочинцями і так далі, Росію агресором. А так ми і досі захищаємо це право. І тепер ми раді, що у нас є однодумці, у нас є партнери, які нас підтримують, і все більше і більше це право, ну, більше людей розуміють, чому це важливо. І так, на нашу школу, я зараз покажу, записалася в прямому сенсі вся Україна. А, значить, нам було подано 111 заявок, і ми відібрали з них 69, і ви бачите зараз на екрані, звідки у нас наші студенти. Значить, це реально вся Україна. Причому тут ми спеціально, оскільки нас донор просить вказувати кількість жінок і чоловіків, то от фіолетовим кольором у нас чоловіки зазначені, а червоним – жінки. Ну, тут деякі, якщо я зараз збільшу, тут видно, що, наприклад, в Києві багато людей, тут є різні, в Харкові багато, вони так зливаються. Ну, у нас так вийшло, що десь і записалося до нас, і далі з нами вчилося, і десь 70% чоловіків, і 30% ой, що я несу? Навпаки. Навпаки, так, да, більше жінок і 30% чоловіків. Можливо, це тому, що ми з Оксаною жінки, можливо, це тому, що така у нас ну, громадський сектор, але так воно сталося. І тут ще спеціально я так хотіла показати тут, от такими от позначками, ну як мітка, це велике місто, а це село або селище. Бачите, у нас що вийшло, вперше у нас десь половину людей живе в великих містах, а половина живе в невеликих містах або містечках, селищах, що нас дуже тішить, тому що ну, це реальне представництво всієї України. Метою проєкту. І Оксана про це буде більше скаже, було створення груп самодопомоги, інформаційної самодопомоги. І от зараз я вам покажу на карті, хто і де створили ці групи. У нас реально створили, станом на зараз, 17 груп взаємодопомоги. Тут теж є по кілька от в Харкові і Києві, в інших по-різному. Це групи, які працюють і які ну, от, відповідають тим нашим ідеальним уявленням, які ми про ці групи собі створили. А зараз я прошу, щоб Оксана трошки розказала про ці ідеальні уявлення, які нам вдалося створити групи самодопомоги. Ну, я думала, може, спочатку, як навчання в школі відбувалося. Давай, окей, окей. Так, як навчання в школі відбувалося. Тобто, спочатку ми планували навчання на 4 онлайн-сесіях. Я зразу хочу сказати, що школа інформаційної безпеки для груп інформаційної самодопомоги, ну, трохи довго вийшло, ну, якось так вже вийшло. Це повністю український продукт. Тобто в нас не було такого, що приїхали колеги з Європи, там, не знаю, з Америки, провели нам тренінг для тренерів, ми, значить, там послухали, взяли їх посібник, і цей посібник, ну, перейменували там Джона на Івана і зробили з нього наші вправи.
Такого не було абсолютно. Ми все робили наново, і ми все робили власноруч, власними силами, знімали відео, робили завдання в гуглі, продумували вправи, шукали приклади, ну, шукали в презентації якісь речі, використовували. От, тобто це наш український продукт, і ну, це, скажімо так, добре, щоб могли це зробити ось так самі і зробити для роботи в онлайн. І ми планували попередньо, що ми будемо робити такі блоки на кожен онлайн-день, щоб у нас було завдання в Гуглі, Google Doc таке завдання, щоб людина ніби проходила як квест. Щоб там було трохи відео, щоб у нас були якісь презентації, і щоб у нас обов'язково було спілкування вживу, ну як вживу, в Zoom-і спілкування, і робота в малих групах. І зразу ми побачили, що незважаючи на те, що онлайн-навчання дуже популярно, от саме робота в малих групах, вона надзвичайно людям подобалась. Тому що, як виявилося, що онлайн, то ми перейшли ну, всією Україною, всім громадським сектором, але дуже часто ці онлайн-навчання, вони йшли у формі запису презентації. Люди не могли поспілкуватись між собою. А люди сидять вдома, дистанційно працюють, і для них було, для слухачів і слухачок нашої школи, було великим плюсом, що одразу ми робили маленькі групи, давали завдання для малих груп, можна було там обговорювати, можна було знайомитись. Я думаю, там і не тільки по темі розмовляли в цих малих групах. І таким чином ми формували, скажімо так, набір методик нашої школи. Тобто презентації, робота самостійна в Google Доках, перегляд відео і вправи в малих групах. Далі ми вже на першій сесії помітили, що люди записалися, щоб створювати групи інформаційної самодопомоги. Ну, у них так не дуже складається, як ці групи створювати і де воно буде. І спочатку ми планували, що ми будемо сесія відбулася, 3 дні відучилися, і далі місяць перерви там, потім знов через місяць. Але на першій сесії ми вже побачили, що не треба робити ці перерви, треба якось підтримувати зв'язок з усіма. Враховуючи специфіку нашу дистанційну, онлайн-спілкування, скажімо так, потрібен був час на неформальне спілкування. На живих заходах це завжди важлива частина навчання і якогось мережування, неформальне спілкування. А тут у нас менше було для цього можливостей, ми придумали таке вівторниці. Тобто в перервах між сесіями ми кожен вівторок в певний час ми запрошували всіх, хто хоче, хто з нашої школи хоче, приєднуватись і розмовляти, ну, чи на вільну тему, чи іноді ми пропонували якусь тему. Тобто це було таке формально-неформальне спілкування. Іноді нам наші слухачі і слухачки пропонували свої теми, що вони хотіли з усіма це обговорити, і виявилось, ці вівторниці вони прижилися, і ми їх зараз і надалі ми продовжуємо. Ну, і врешті потім ми побачили в якийсь момент, що ми доходимо вже, і вже є розуміння, і що таке група інформаційної самодопомоги, і якось так вже люди бачать, як їх планувати, і ми вже дійшли спільної мови, ми вже розуміємо, як ми хочемо поширювати інформаційну гігієну через ці наші групи. Ну, і тут до нас додався ще відеокомпонент, оскільки Наталя проходила навчання в Академії одну хвилину відео, і ми запропонували нашим учасникам і учасницям, що давайте ще трошки повчимося відео, оскільки все-таки частина наших груп самодопомоги було заявлено, що вони будуть працювати онлайн. Хтось сказав, що так, ми можемо вживу, переважно ті, хто в професійних якихось спільнотах, а там, де мова йшла про спільноти міські, там мікрорайону, то нам казали, що це онлайн, це буде група в Фейсбуці там чи ще щось таке.
І додався ще компонент навчання відео. І врешті це все дійшло до такого, я не можу вже зрозуміти, як це сталося. Ну, тобто, фактично, ми відпрацювали набагато більше з Наталією навчальної години, як ми планували, чи у нас щось з рахуванням, чи просто ми так захопилися, що вже не могли зупинитися. Але врешті, коли ми закінчували четверту сесію, ми раптом подумали, що треба ще п'яту зробити. І сказали нашим слухачам і слухачкам, що знаєте що, ми пропонуємо вам сюрприз, ми зробимо вам ще п'яту сесію. І о диво, вони сказали, так, давайте, і ми зробили ще і п'яту сесію. То так ми бачимо, що всім дуже сподобалось навчатися, і я сподіваюся, що це... Наше навчання – це були не тільки знання і навички, а це було ще й та сама група самодопомоги, як навчальна, тому що вона допомагала людям пережити ось цю ізоляцію карантинну, ці умови, в яких ми намагаємося пристосуватись, намагаємося якось адаптуватися, але не завжди це виходить дуже добре. Ну і я хочу сказати, що особливістю нашої школи було те, що ми багато говорили про мозок, багато говорили про те, як інформація впливає на людину. Менше, можливо, звертали увагу, як там фейк відрізнити від нефейку, чи троля-бота, тому що є дуже багато програм, які добре це пояснюють. І, скажімо так, якщо Альона Романюк прекрасно веде по той бік новин і її команда, і вони добре розвінчують фейки, то я, наприклад, я не бачу, чого нам ще треба цим займатися. Краще на чомусь такому зосередитись. І це теж тут допомогло, що Наталя закінчила курс в одному з американських університетів якраз по нейронауці. І вона багато змогла поділитися тим, як наш мозок сприймає інформацію, як це відбувається, що можна зробити, щоб цей мозок так не лякався і поводив себе більш ефективно, ну, для прийняття нами більш ефективних рішень. От. І це теж було значною частиною програми школи. Ну і, власне, ось так ми з грудня по березень ми проходили навчання, а у березні наші учасники і учасниці вже почали працювати в своїх групах інформаційної самодопомоги. Ну, я не знаю, тут вже про квітку розказувати, чи ще два слова про групи сказати. Про групи. Так, про групи. Я скажу, що я вчора робила таку трошки статистику, я там нарахувала 15 груп. В принципі, це більше, ніж ми планували, що має бути створено по проєкту. От, ну, тому що ми планували, що запишеться людей багато, і так з досвіду знаємо, що до кінця не всі доходять, а потім, щоб ще практичне зробити, то теж не всі люди хочуть далі це робити. Ну, змінюються плани, це природній процес, в принципі. І от вчора я порахувала, що в нас 15 груп, і що я можу сказати трошки коротко про ці групи. Частина цих груп – це онлайн, частина – це на професійних спільнотах чи педагогічних спільнотах будується. Тобто це в нас там є і університетська, де викладачі, студенти. Дуже-дуже-дуже я рада, що у нас є групи в школах. І нам просто, це просто такі творчі педагоги записалися до нас в програму, що я... Просто радію, наскільки вони творчо навчалися і як вони це поширювали, які вони проводили потім і вебінари, і якісь презентації хороші дуже робили. Тобто частина груп – це вони будуть в шкільних спільнотах або в таких, це я так, як би сказати, метод об'єднання ось таких спільнотах, де проходить обмін досвідом вчителів. І є групи, які будуть працювати з молоддю і працюють, і десь будуть працювати з старшокласниками чи з підлітками.
Є групи, які на клубних вподобаннях базуються. Клубні вподобання – це коли, там, скажімо, клуб шанувальників української мови, чи читання, чи там якогось дозвілля. І там формується група інформаційної самодопомоги. Ну, тому що, власне, розповсюджувати фейки і паніку можна і в групі вишивальниць. То якщо там можна розповсюджувати фейки і паніку, то можна там і займатися просвітою з інформаційної безпеки і поширювати навички інформаційної гігієни. Якщо ми говоримо про, наприклад, якийсь там віковий склад, то у нас є і група самодопомоги, де сеньори, люди поважного віку, і вона працює. І є групи молодіжні, тобто в нас у школі навчалися люди різного віку, і як приємно це зазначити, що не було в нас якихось там через те суперечностей чи ще щось таке. Взагалі дуже був цікавий такий підбір дуже різних людей, які займаються професійно різними речами, але підібралися люди в основному такі творчі, з хорошим якимось цікавим досвідом, і через те було спілкування не тільки, ну, скажімо, навчання і записування там нової інформації, а був гарний обмін досвідом між усіма в групі. І яку діяльність проводять в цих групах? Тобто частина діяльності – це інформування і обговорення в соціальних мережах. Тобто це фейсбуки, там якісь дописи, почали вже робити там картинки, якісь обговорення відбуваються. Далі є групи, де проводять навчальні роботу, тренінги проводять і ось таким чином поширюють інформацію. І, скажімо так, є спільний такий продукт вже наших груп, коли я цього не планувала, точно хочу сказати, я не сподівалася такого, але учасники і учасниці, вони собі запропонували, що потрібно робити якийсь спільний продукт, який би поширював ідею інформаційної гігієни, і першим таким спільним продуктом вже була квітка антифейка, це те, що зробили організатори і організаторки наших груп. Ну, тут може вже Наталка скаже, як ця квітка розлетілась по Фейсбуку. Я її показую зараз, цю квітку. Вона взагалі народилася у нас на вівторниці. Ну, спочатку вона народилася у нас під час наших навчань і колективної роботи, потім на вівторницях. Причому її навіть важко сказати, хто автор, тому що їх багато. Ми зараз готуємо посібник спеціально, в якому частина є це квітка. Ну, і ми запропонували всім нашим студентам, хто вважає, що вони внесок в створення цієї квітки, просто записатися в співавтори цього посібника. Навіть хто фізично не був десь присутній на одному вівторниці чи іншим. А так, в принципі, одна із наших, і це дуже приємно сказати, що одна із наших учасниць, яка казала до того, що у неї проблема з, Боже, я весь час забуваю, як це буде, з воображенням, ну, просторовим. Уявою, да, образотворчою уявою. Вона взяла і намалювала цю квітку. І тут я вважаю, що дуже важливо було, дуже важливим було елементом цього всього, це саме навчання наше в Однохвилинній академії, але зараз я просто суто для ми цю квітку, у нас в проєкті там невеликі гроші закладені на рекламу, і це вперше в житті, коли ми зробили рекламу, результати якої не стидно поширити. Подивіться, значить, це один із, ми просто поширили цю квітку, і от cost per engagement, це один євроцент за один перегляд. Ну, це взагалі нереальні якісь цифри, тому що її дуже сильно поширюють. Поширень якісь, ну, просто неймовірні кількості. Зараз я покажу, ми це робили, ми пробували в самих різних випадках. От я, наприклад, з своєї сторінки взяла її, поширила. Гляньте, що в результаті виходить. І тут виходить в результаті 1500
ну, 1,5 поширень, а 1500 поширень. Это без всякого, це навіть без реклами. Тобто, я ще ті поширення не дивилася, було дуже багато обговорень цього всього. І були обговорення, які, в принципі, особливо було приємно, що там вчителі, а я буду цю плітку використовувати для, наприклад, роботи з дітьми. Я там громадська активістка, яка працює, наприклад, там з питаннями екології, а я буду це використовувати в розмові з про ну, певні адвокаційні активності. Просто не знаю, наскільки, ну, я думаю, що варто все-таки ще раз сказати про цю квітку, хоча що сказати, ми, може, ролик покажемо. Ідея була... я можу сказати, що вже в перший день кількість рекламних поширень була до смішного низька порівняно з кількістю ну, природних поширень. Так, ми обов'язково зробимо підсумок, ми все-таки інформацією займаємося цього всього. За всі 20 років роботи нашої організації, яка була створена онлайн, і більшість діяльності все-таки було онлайн, у нас ніколи не було подібних результатів поширення нічого. Навіть в часи помаранчевої революції все одно не було таких, що у нас не була задача вірусна. Ми також зробили англомовну версію цієї квітки, її понесли по Твіттеру, причому якісь люди, там, бувший посол Канади в Україні Ващук, бувші євродепутати. Дуже було цікаво, і ми з величезним задоволенням це все отримали. Але тут Оксана згадувала... Академії однієї хвилини, One Minute Academy. Так вийшло, що я під час підготовки до нашої школи пройшла курс так званої One Minute Academy, Академія однієї хвилини, яка вчить бути короткі. В принципі, вчить відеограмотності. Це дуже цікаві компоненти. Коли я зрозуміла, наскільки це круто, я запропонувала нашим учасникам школи пройти це, і записалося там десь 15 людей, і сімеро зробили ролики. Тобто сімеро реально закінчили цю школу, тобто я стала тренером, і ми зрозуміли, що відеограмотність – це дуже важлива компонента інформаційної безпеки, тому що ця академія одної хвилини не тільки вчить робити ролик, я зараз покажу приклад, а і дивитися відео. Тобто люди, які проходять такий тренінг, це дуже крутий тренінг, бо засновник цієї академії вчив робити однохвилинні ролики людей, які є кореспондентами, грантерами National Geographic. Хто дивиться на National Geographic і бачить ці однохвилинні шикарні ролики, так от Крістоф їх вчив. Я вчилася у Крістофа. І в чому сама ідея? В тому, що чим ти коротше можеш говорити, стисліше, а також образами, тим, вибачте, менше лайна, в принципі, в твоїх повідомленнях. Це дуже крута взагалі ідея, яку ми вирішили взяти. І от зараз я покажу ролик, який я сама зробила в результаті навчання в цій академії, який прямо стосується нашої школи інформаційної безпеки. Сподіваюся, що все буде видно і чути. Як пішла я в школу, то тата 3 дні вчив мене фальшиво співати, щоб провалити прослуховування в хорі. Тато співав в хорі, баба співала, прабаба співала і я хотіла, але провалила. І тільки потім зрозуміла нашу. А щоб не співати комуністичних пісень. Всі ми любимо Леніна, всі ми знаємо Леніна, на нього похожими вирости хотім. Не хотіла я, мала дівчинка, бути схожою на мертвого дядька. А інші діти співали і співали, співали і співали. І чим більше вони поспівали, тим більше в то вірили. А я ні. Дякую. Оця здатність людей вважати більш важливим те, що легше пригадати, зветься евристика доступності. Хочете знати більше? У мене для вас є квест. Посилання внизу. Квест – це реально заповнює купу народу.
Тобто конверсія, що дуже важливо в технологіях, це дуже... Це приклад завдання. Да, от, да, це приклад це, одного це завдання у нашій школі. В нашій школі, так. Да. Ми цей квест давали окремо нашій групі, яка у нас вчилася, а ми таку в окрему ну, камірку ми записуємо відповіді на цей квест. Справа в тому, що коли ми починали готувати онлайн, четверсію нашої школи, ми спочатку збиралися робити п'ятихвилинні. Ну, поставили собі за мету робити п'ятихвилинні ролики. Але закінчилось тим, що ми навчилися робити однохвилинні і вирішили, що 5 хвилин то забагато. Тобто ми зараз робимо так, щоб квести у нас складали 5 хвилин разом з переглядом роліків. Я про практичне питання зараз у нас є час, ми ще відповімо. Ярослав, я бачу. Я хочу показати тепер ще ролик, який зробили у нас разом наші випускники, які раніше не то, що кіно разом не робили, взагалі ніякого, а тим більше не робили ніяких спільних продуктів. Ми ще його не дуже сильно рекламували, цей ролик. Але зараз я вам його обов'язково покажу, якщо зможу зобразити, як це зробити. Бо я ще теж тільки вчуся бути відеодіджеєм в Зумі. Оце от вашій увазі, він знову-таки однохвилинний, це швидко. Ми покажемо ролик, який зробили випускники, з одного боку випускники нашої школи разом, а саме ті, які при тому ще й прийшли і вже, значить, отримують сертифікати Академії однієї хвилини. Показую, де він, ось він, це одна хвилина. Карантин замкнув людей вдома. Ми опинились в ізоляції. Замість мандрівок – сусідські вікна. Щоб розвіяти тривогу, йдемо в інтернет, а там… Ох! Не бійся, мамо, ось тобі квітка антифейка. Звідки інформація? Хто автор? Де це сталося? Коли це сталося? Що зображено? Чи є протиріччя? Навіщо це поширюють? Передай квітку антифейку. Допоможи іншим зберегти рівновагу. Це я показала наші досягнення, і хочу тільки додати заключні слова, і ми перейдемо до питань. Я рада, що вони є, і заохочую ще питання. Ми, по-перше, збираємося, по-перше, ми продовжуємо роботу уже з нашими випускниками. У нас продовжується вівторниці кожного вівторка. Ми працюємо над спільними продуктами. Це і вже посібник, про який ми говорили, і ще щось дуже цікаве. Плюс ми з Оксаною плануємо нову школу, яку ми, ну, я думаю, сплануємо до липня, в якій вже буде введена в курс навчання робити однохвилинні відео по технології One Minute Academy. Я вже офіційний тренер, а Оксана і ще одна наша випускниця зараз тренуються бути там тренером. Це дуже крутий міжнародний продукт. Якщо раптом комусь, хто тут є, цікаво, кажіть, ми будемо запрошувати на закрите навчання, яке буде відбуватися з 19 по 23 квітня. І це реально крутий продукт, тому що Кристоф зараз в 20 країнах підряд провів ці тренінги. І це його мета – зробити глобально зрозумілу відеомову. От, тому плануємо і сподіваємося, що ми зробимо ще більш цікавий курс. Мені було особисто найбільше приємно серед відгуків про курс почути таке. Та я прийшла до вас за сертифікатом, а у вас так цікаво, що уходити не хочеться. Цікаво в тому числі тому, що ми застосовуємо технології креативні з одного боку, от, із
відеоакадемії, а з іншого боку, деякі ідеї, які я піддивилася в університеті Дюка на курсах нейросайенсу, тому що вони дуже круто організують навчання. Тобто це навчання і для нас самих, як вчити, а як кажуть, в обох згаданих мною американських проєктах найкращий спосіб чомусь щось зрозуміти – це навчити цьому іншому. І це єдиний спосіб для дорослих людей реально вчитися. А тепер переходимо до питання. Ярослав питає. Моє практичне питання – чи наявна перевірена інформація про проведення вакцинації в приватних клініках бажана вакциною Pfizer? Адже повідомлення про таку вакцинацію з Івана Франковську та Одесі поки що не знайшли підтвердження ні з офіційних, ні з моїх джерел. Окей, давайте спробуємо, Ярославе, відповісти на ваше питання нашою пліткою антифейкою. Дивимося, і так, звідки інформація? Про те, що ви тільки що сказали, що там хтось чимось, значить, із неофіційних джерел нема, хто автор інформації, знову таки можна просто сразу все, де це сталося, якщо взагалі сталося. Для мене аналіз, або ми не вчимо аналізувати зміст повідомлень. Ми насправді налаштовані на те, щоб говорити про те, взагалі вона нам треба чи не треба. Бо от ці от номер 1 і номер 7, звідки інформація наша це поширюють, особисто для мене абсолютно достатньо для того, щоб не дивитися в той бік. Я сподіваюся, що я відповіла на це питання. Але у інших людей можуть бути інше. І ця квітка, яку ми зробили, вона чим хороша, що там можна додавати пелюстки. За власним бажанням для аналізу. От що хотіла, що могла відповісти, то відповіла. Якщо у когось ще є якісь питання, то, будь ласка, кажіть. Тут пишуть, що я не встигаю долучитися і так далі. Оксана, у нас ще є якісь питання? Ні, я не бачила. Було щось про долучення і так далі. Зараз я ще гляну. Навчання. Зараз я дивлюся. Трансляція, привітання і так далі. Я не бачу. Можливо, у Фейсбуці там щось є, якщо нема, то... Добре. І ще раз хочу сказати, що наша мета, як завжди, знайти свій шлях і не заважати іншим, а з іншого боку підсилювати. У нас в нашій групі Фейсбук закриті, яка, як супроводжує школу, ми запрошували дуже крутих експертів в суміжних з нами галузях. І ми спеціально хочемо, щоб вони бачили, що ми робимо, і щоб вони бачили, що ми робимо, щоб ми могли не дублювати друг друга, а підсилювати друг друга. І мені здається, що так виходить. І ми в широкому плані вчимо доцільності. З одного боку, а з іншого боку, сайт Майдан 20 років тому виник як фактично перший форпост громадянської журналістики. Коли люди повідомляли про якісь там негаразди, в принципі, погане щось, то зараз ми більш пройшли коло і вийшли по спіралі на новий виток цього кола про те, що найкращий спосіб робити новини самим. Але новиною може бути ваша думка, може бути ваша якась ідея, рефлексія і так далі. Не поширювати чужі новини, чужу паніку, чужу, а виключно власні, і навіть власна оцінка, власна емоція, власні якісь висновки. Хто щось побачив, прочитав, в наш час, коли навколо всіх лякають, не всі, дуже багато людей лякають друг друга. І це природна ситуація, нам треба шукати силу в собі і в наших близьких для того, щоб зупиняти паніку. І єдиний спосіб зупиняти паніку – це самим робити свій контент. Це те, чого ми робимо самі, що ми заохочуємо робити інших людей. І мені здається, що це доволі успішно, особливо в цьому проєкті відбувається. Оксана, може ти ще щось хочеш додати?
Ну, я просто я вчора сиділа і переглядала нашу групу, тому я дуже налаштована себе хвалити. Тому що я коли шукала там матеріали для звіту за цей період, от і в нашій закритій групі передивилася, скільки там з жовтня по березень, скільки всього, скільки різних заходів проведено, обговорень, вівторниці, якихось обговорень в групі, то я сказала, ого-го, оце ми напрацювали. Тому це такий проєкт, коли ну, я відчуваю задоволення від того, що те, що придумалось просто як ідея під час варіння-варення, воно має ось таке прекрасне втілення і, скажімо так, навіть таке, до чого я і не могла додуматись. От до відео, там, до цих квіток антифейок я би не додумалась сама. І це ще раз таке, що коли навчаються дорослі, то не може бути, що одна людина передає знання, а інша людина ці знання, там, так би мовити, споживає. Це завжди взаємний процес. От продукт школи – це, власне, не стільки невправність тренерок цієї школи чи навчальної програми, а результат взаємодії нас і групи, яка навчалася, і продукт вийшов чудовий. Ну, я хочу ще показати ще одну хвилину відео нашого випускника, саме одна хвилина академії нашого колеги по інформаційному центру Майдан, який, мені здається, буде хорошим таким підсумком всього цього ну, невеличкого вебінару. Чи ні? От в чому питання. Кожен з нас має свій характер, темперамент, самосвідомість. Темперамент наданий нам від народження, все інше в житті змінюється. Кожен з нас має свій талант. Наші здібності потрібно постійно тренувати і розвивати. Для цього потрібно мати тільки бажання, натхнення і час. Наш характер, наші цінності, наш світогляд постійно змінюється під впливом різних життєвих обставин. Народження, смерть, радість, горе, суспільні збурення, оточення, професійна діяльність змінює нас. Вочевидь, людина змінюється тоді, коли її поточний стан створює для неї певні проблеми. Наша самосвідомість складається з наших знань, нашого досвіду і готовності діяти відповідним чином. Вочевидь, потрібно навчитися самостійно приймати рішення, не киваючи на думки авторитетів. Люди змінюються. Головне не боятися цих змін і робити свій світ краще. Ну от, я дуже рада показати Сашин ролик і думаю, що на цій оптимістичній ноті ми можемо попрощатися. Дякуємо ті, хто нас дивилися зараз, а потім будуть дивитися в запису. А якщо вам цікаво щось із тих навчань, яких ми говорили, будь ласка, пишіть в коментах до того, де ви це побачите. Оце було і на Фейсбуці, і на Ютубі, і на сайті у нас буде, очевидно, може, ще десь виставимо. І пишіть в коментах, ми це побачимо, і ми вас знайдемо. Ну, я дякую за увагу, і сподіваюся, що ті, хто подивилися це відео, чи подивляться це відео, ми зможемо з вами зустрітися далі онлайн, а можливо і вживу на заняттях нашої школи інформаційної безпеки.